Данина пам'яті видатному представнику Одеської школи права. В Національному університеті Одеська юридична академія пройшла наукова конференція, присвячена доктору юридичних наук, професору, члену-кореспонденту Національної академії правових наук України, заслуженому юристу України Юрію Миколаєвичу Оборотову. Цього вересня йому мало б виповнитися 75 років. Вчені за круглим столом обговорювали питання та проблеми сучасної юриспруденції, над якими свого часу працював їх вчитель. Я перша учениця Юрія Миколаєвича Оборотова, за керівництвом якого захищена була перша докторська дисертація. Знаєте, мені дуже шкода, що сьогодні таку видатну його дату ми відзначаємо за його відсутності. Але мені весь час здається, що він поряд з нами, що він зайде у цей зал, посміхнеться і скаже: «Ну що, господа теоретики, як наші справи?» Ви знаєте, це була безмежно щира людина, людина, яка відзначалася широкою ерудицією. Його погляди, його думки, вони завжди спонукали нас на якісь наукові роздуми, на пошуки якихось питань, які треба розв'язати. На конференції була присвячена вся наукова карта України. Вчені Києва, Львова, Харкова, Миколаєва приєдналися онлайн. Крім того, в дистанційному режимі читали свої доповіді також і закордонні науковці. Із Болгарії, із Нідерландів, із інших країн. І ця конференція сьогодні представлена практически учеными со всех научных регионов страны. Тут и Киев, Харьков, Винница, Львов, Николаев, Кропивницкий, Днепр. То есть вся научная картина Украины здесь представлена. Сфера наукових інтересів Юрія Оборотова охоплює загальну теорію держави та права, філософію права. Крім того, вчений активно вислідковував традиції та новації в правовому розвитку. На ці теми він опублікував близько 100 наукових робіт, у тому числі багато монографій, за якими зараз навчаються студенти не тільки в Одеській юридичній академії, а й по всій Україні. Під науковим керівництвом професора Юрія Оборотова було захищено більше 20 кандидатських та 6 докторських дисертацій. Моє свято, як то кажуть, в науковому форматі, свято науки, свято, яке пов'язано із аналізом загальнотеоретичних положень розвитку сучасної юридичної науки, з традиціями, з новаціями, з цивілізаційним підходом. Все це надбання, яке ми отримали завдяки плідній праці Юрія Миколаєвича Оборотова. В ході конференції вчені обмінялися досвідом та знаннями, обговорили сучасний розвиток напрямів загальної теорії права та держави, а також виявили нові тенденції щодо філософії права. Научна конференція – це завжди определена проблематика, яка подлежит обсуждению, и я бы даже не сказал принятию решения, но обмену научными позициями, научными идеями, которые, конечно же, имеют значение для развития юридической науки, и еще раз акцентирую внимание, для практики. Даже если мы говорим о общей теории права государства или о общетеоретической юриспруденции, это не снимает вот именно такой подход конференции. Юрій Миколаєвич Оборотов стояв біля витоків створення Одеської юридичної академії. Він очолював Інститут європейського і національного права Одеської державної юридичної академії. Довгі роки був проректором з наукової роботи та завідувачем кафедрою загальнотеоретичної юриспруденції. Завдяки глибині наукових знань та неординарному професійному мисленню Юрій Оборотов став визнаним вченим як в Україні, так і за кордоном.